Шановний пане голово, в мене прохання до вас і до секретаріату все ж таки поставити на голосування проект про доповнення до пам'ятних заходів. Це номер 6728. Це простий проект, очевидно, швидко буде прийнятий, але ми не можемо не відзначити оце сторіччя дипломатичної української служби, про яке зараз говорила моя колега. А ми досі цього не зробили, на жаль. І це було в постанові, вона злітала з декількох розглядів декілька тижнів поспіль. Так само виповнюється 80 років жахливим розстрілом в Сандермосі, там, де загинули Лесь Курбас, Микола Куліш, Микола Зеров, Микола Вороний, Підмогильний і багато-багато інших представників української інтелігенції. Ми маємо вшанувати Валерія Марченка. Ми маємо вшанувати Василя Цвіркунова, відомого кінознавця, без якого, можливо, і не було б фільму «Тіні забутих предків», чоловіка Ліни Костенко. Це швидко ми все зробимо, тому я би дуже вас просив все ж таки поставитися на голосування, бо якщо ми не зробимо це на цьому тижні, то ця постанова втратить актуальність, і ми не відзначимо дуже важливо, дуже багато важливих дат. Дякую.